До Львова прибула делегація конференції єпископату Німеччини, серед них єпископ Аугсбурга Бертрам Йоганнес Майер. Ще за часів понтифікату Івана Павла ІІ, тодішній особистий секретар Папи Римського, а теперішній архієпископ Львова М'ячеслав Мокшицький, мав нагоду співпрацювати з єпископом Майером. Під час свого перебування в Україні єпископ Аугсбурга вже встиг відвідати осередки для вимушених переселенців у Солонці та Сокільниках, якими опікується Львівська архідіацезія Римсько-католицької церкви в Україні. 2 червня він зустрівся із священниками та богопосвяченими особами Львівської архідіацезії під час конгрегації духовенства. А у найближчу суботу єпископ Майер освятить наріжний камінь нового храму у Радехові, будівництво якого буде фінансово підтримувати Аугсбурзька діацезія. А вже в найближчу суботу єпископ Майер освятив наріжний камінь нового храму в Радехові, будівництво якого будуть фінансово підтримувати римокатолики із Аугсбурзької діацезії. Я хотів дуже сердечно привітати делегацію з Німеччини, його високопреосвященство і єпископ Бертрам Майер, який пробув тут в імені конференції єпископату з Німеччини, щоб бути з нами, щоб відвідати нашу церкву і також нашу державу, нашу батьківщину Україну. Я дуже на їх руки хочу висловити нашу вдячність, нашу за солідарність з народом українським, з нашою церквою католицькою за цю велику допомогу, передусім за всі молитви, за допомогу гуманітарну і за те, що ви є дуже близько з нами. А також дуже вдячні його високопреосвященству за цю фройндліх, цю амічіцію і велику приязнь, яку я мав цю нагоду працювати разом з владиком Бертраном в Ватикані біля Івана Павла ІІ. Це були гарні роки, які ми разом були при святому Івані Павлу ІІ. А тепер також за його солідарність, за допомогу нашої архідіцезії Львівської. Я також дуже вдячний за допомогу в будові костела в Радихіві, який він також збудує, положить наріжний камінь. Також дуже сердечно вас вітаю і дякую ще раз за зустріч і за відвідини.